Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Святослав Вакарчук, фронтмен гурту Океанельзи, який вже двічі у політику, вирішив у черговий раз спробувати виправдати свої необдумані рішення і заявив, що ніколи не планує повертатися в цю сферу. Двох провалів вистачало. Він вирішив зацікавитися, що зробив помилку, коли розпочав політкар'єру і відчував складнощі відповідати очікуванням громадян. Думаю, що в свій час зробив велику помилку, коли недооцінив рівень надії людей на. Конкретну особистість у політиці я недооцінив, наскільки на мене як людину багато хто покладав великі надії. Я не усвідомлював, що мій підхід до політики, коли ти приходиш для того, щоб допомогти іншим людям себе проявити і стати тими, кими вони є, створити нове середовище, відрізняється від відчуття більшості людей, для яких потрібна конкретна людина, в яку вони хочуть особлено вкласти свої мрії, бажання і решту, зізнався музикант. А ви що думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть коментар. Після цього Вакарчук публічно вибачився за свої дії і додав, що його поведінка ніби не була навмисною. Я цього недооцінив, хочу вибачитися перед усіма цими людьми, тому що я певним чином їх очікування, які вони на мене покладали, не справдив. Я це зробив абсолютно не зі зла. Моя помилка тоді була в тому, що я не усвідомив цього, тому мені за це насправді дуже болісно всередині. Та хочу сказати чесно, що я усе життя робив, роблю і буду робити на своєму місці усе, що можу, щоб моя країна була сильною. Чесною, справедливою пояснив співак. Наразі Вакарчук зазначив повністю задоволений лише своєю музичною кар'єрою. Я більше не хотів би в своєму житті займатися політикою. Я вважаю, що те, чим я займаюся зараз, є максимально ефективним, дає гармонію і реалізацію мені. А головне, станом на сьогодні приносить багато користі. Я в цьому абсолютно впевнений. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.